В Одесі 8 вечора, в ефірі 7 каналу «Новини». В студії працює Ігор Буренко. Вітаю вас, і ми підбиваємо інформаційні підсумки дня. Студент впав із даху 20-поверхового будинку в Чорноморську. Він частково недобудований і має популярність серед любителів селфі. Що стало причиною трагедії, дивіться в сюжеті наших кореспондентів. На даний момент нікого нет. 15 минут назад я сообщил. Есть скорая помощь, но это уже констатация смерти парня молодого. Про загибель молодика першим повідомляє депутат Василь Бугайчук. Він веде пряму трансляцію на своїй сторінці в Фейсбуці. Більш ніж годину тіло хлопця пролежало на асфальті біля багатоповерхівки калюжі крові. Поруч із загиблим – розбитий смартфон. Був з другом. Сказав, що зайшов в крайній під'їзд. Піднялись на 20-й етаж. І що йому якоби хтось позвонив, і цьому мальчику, який випав з вікна, що йому хтось позвонив, він змінився в лице, побіжав, запрыгнув на подоконник і випрыгнув. Після нещасного випадку товариш загиблого просив про допомогу оточення. Хлопець був шокований. Він мене просив, дайте мені номер, дайте телефон, мені треба срочно позвонити. І коли він через дорогу зустрів друга, він йому сказав, тільки що умер хтось. Ну я вже пройшла мимо, ну він в паніці, він кричав, він молився. Місцеві мешканці запевняють, забратися на дах можна без особливих труднощів. Цього балету буквально недавно тут не було, обход робили, дефектаційні акти збирали, ось ці всі проблеми описували. Цього не було. От, хлопці, скоріше всього, поставили балет, там, пожалуйста, підтягнувся, і там вже відкрито доступ на кришу всього дому. Шоковані люди кажуть, молодь регулярно відвідує цю багатоповерхівку. Проблем із доступом до даху немає, адже будинок зданий в експлуатацію недобудованим. У нас тут молодь часто ходить, тут этажей 24 для селфі дозволяє можливість. Ну не знаю, молодь часто сюди хоче сфотографуватися. Вид красивий, навіть літом. Или весною упав, теж тут чоловік був. Вже не перший раз ми їх виганяємо. Не відкриваємо, не пускаємо в під'їзди, а вони йдуть. Для чего здесь сидит наша охрана, я вообще не понимаю. Но опять же, это к нашему руководству. Для чого сидять ці старі діди, які взагалі навіть не можуть вийти з будки? За інформацією поліції, загиблому 18 років. Його звали Анатолій. Приїхав до Чорноморська на навчання з Великої Долини. За попередньою інформацією, хлопець покінчив із життям. Ба більше, напередодні він ділився думками про самогубство із своїми знайомими. За непідтвердженою інформацією, хлопець мав борги за навчання, не склав деякі заліки, набрав кредитів. Правоохоронці розслідують інцидент, триває слідство. Відкрите провадження за статтею «Умисне вбивство» з приміткою «Самогубство». Христина Немченко, Ольга Длужневська, Костянтин Длужневський, 7 канал. Нова стара яма утворилася на проїжджій частині вулиці Канатної біля будівлі облдержадміністрації. Провалля доволі велике, декілька метрів завширшки і близько метра завглибшки. Комунальщики огородили небезпечну ділянку сигнальною стрічкою та парканом. Зазначу, в цьому місці дорога провалюється не вперше. Нічна аварія сталася на розі вулиць Катерининської та Троїцької. Легковик марки Hyundai проскочив на червоне світло і на великій швидкості влетів у тролейбус. Останній внаслідок удару відкинуло на тротуар, де він зачепив декілька припаркованих авто. Тролейбус в сторону Рішельєвська їхав, тот їхав на великій швидкості. Оттуда? От того ударів його розглянуло аж сюди, а тролейбус уже, звісно, водитель від удара, видать, випав із управління. От удара тролейбус відкинуло на припарковані автомобілі, після чого відкинуло далі на тротуар. В результаті даного происшествия за медицинской помощью обратился водитель автомобиля Hyundai. Декілька туристичних маршрутів у Нерубайські катакомби відтепер недоступні для відвідувачів. За словами жителів, місцевий підприємець самовільно перекрив прохід. Він пояснив це необхідністю укріпити свою наземну ділянку. Так, це наш власність, у нас були обвали, і уходила земля під ній, опускалася.
І ми как бы решили укрепить территорию. Втім, у адміністрації музею партизанської слави були зовсім інші плани. Мы планировали и планировала районная администрация провести здесь вот эту галерею, где мы выиграли рекорд. Вот здесь вот должна была размещаться эта галерея. То есть как только мы в хорошем плане прогремели на всю Украину, людям сразу стало интересен этот маршрут, и в своих целях они захватили. Більше про конфлікт інтересів розповість Олександр Тарасенко цієї суботи в підсумках тижня о 20-й годині. Одесити почали частіше хворіти на гепатит А. Медики кажуть, зростання почалося з жовтня минулого року. Від початку 2019-го до інфекційної лікарні вже потрапили 35 людей. Втім, насправді, кажуть медики, хворих на гепатит А може бути у рази більше. Це тому, що цей вірус можна легко сплутати із звичайним отруєнням або грипом. Гепатит А передається через їжу, воду та брудні руки. При цьому людина, хвора на гепатит, дуже небезпечна для оточення. У чоловіка з'являється температура, рвота, жидкий стул, болі в животі. Чоловік думає, що він з'їв недоброкачественний продукт. І от коли чоловік не підозріває про те, що він заболів, это самый опасный период, и в этот период он заражает вокруг себя большое количество людей особенно. Это происходит, вот, например, на работе, когда люди из одной чашки выпили, из другой чашки выпили. Запобігти захворюванню можна шляхом вакцинування, але щеплення від гепатиту А не є обов'язковим, тож ним дуже часто нехтують. Не помився, на флюорографію не потрапиш. В єврейській лікарні відмовляються приймати брудних безхатьків. Медики переймаються, що після них у кабінетах неприємно пахне, а одесити можуть підхопити педикульоз. Проте помитися людям без певного місця проживання ніде. Мийні пункти вже давно не працюють, а волонтери організації «Деполь Україна» – єдине у місті, де бездомні можуть прийняти душ, відмовляють тим, хто приходить без флюорографії. Це люди, які прямо заживо їх сідають. Сложно їх побачити, навіть цих людей. І з чим ми столкнулися? Тобто цих людей нам нікуди їх поділити, для того, щоб їх привезти навіть хоча б у людський облік. Проблема набула масштабів із початком роботи наметів для обігріву. Волонтери бояться, що безхатьки з туберкульозом можуть заразити інших. Тому їх відправляють на флюорографію. Раніше у лікарнях таких пацієнтів мили, та зараз їх надто багато, скаржаться медсестри. Після того, як в Одеській міській клінічній лікарні номер 1 довелося відмити одразу 12 бездомних медики відмовилися їх приймати. Вирішити проблему намагалися на засіданні депутатської комісії з питань охорони здоров'я. Проте згоди не дійшли. Серед можливих варіантів – обладнати душові у міському центрі для бездомних або ж застосувати мобільний флюорограф. Волонтерські організації беруть на себе велику роботу по організації роботи самої палатки, а вот эту медицинскую часть мы должны взять на себя. Но проблема, которую мы ранее обсуждали, ну как-то будем ее комплексно решать. Где-то первая больница, где-то этот центр на Циолковского, на Балской дороге. Ну, я не знаю, я сейчас с вашим предложением, чтобы в каком-то подвале поставить санпропускник, но это не проектор, который можно понести, но я не знаю, я не готова. Одеські лікарі рекомендують використати карантин для вакцинації. Насамперед радять зробити щеплення проти грипу. Вони не є обов'язковими, але забувати про них не можна, наполягають медики. В аптеках вакцини є. Лише за минулий тиждень на грип та респіраторні інфекції захворіло понад 5 тисяч людей. З них 65% – це діти. Мы видим снижение заболеваемости, особенно у подростков, на 58%. То есть дети не стали контактировать в коллективах, то есть в общеобразовательных школах. Детские сады работают без изменений. Это послужило основанием для того, чтобы продлить еще на неделю каникулы в школах.
Медики просять не забувати і про щеплення проти кору. З початку року це захворювання не відступає. Цього місяця з діагнозом кір до лікарні потрапила 51 особа, серед них і 20 дітей. Снігохід, пластилін, батут, нанотест для діагностування раку підшлункової на ранніх стадіях, мобільний акумулятор нового покоління та шрифт Брайля. Усе це винаходи дітей. В пам'ять про це щороку 17 січня відзначають День дітей винахідників. В Одесі за адресою вулиця Чорноморського козацтва 16 вже рік працює особливий простір для втілення творчих задумів юних геніїв. Тут є різноманітні майстерні і талановиті викладачі. У нас на сьогоднішній день можна займатися в студії кераміки, гончарить, ліпить, можна працювати зі стеклом, ми працюємо з вітражними стеклами. Плетение проволокой – очень интересный проект. Можно плести красивые, очень гениальные оправы для камней. Есть клуб геологии, ребята сами находят эти камни, потом создают для них оправы. Також є столярна майстерня, екологічний проєкт з перероблення пластику. Проводять майстер-класи з крою та шиття та багато інших. Найкращі проєкти та винаходи, що зробили маленькі творці за весь рік, планують представити вже цієї неділі о 12-й годині на першому дитячому креативному марафоні. Ми будемо презентувати ідеї, проєкти, діти будуть презентувати, будуть діти на номінації до 12 років і після, в плані здоров'я, собственно, здоров'я атмосфери в місті, спорту, якихось творчих проєктів, всього 5 номінацій, і в які ми хочемо, в принципі, їх наградити якими-то учебними курсами по тим направленням, які вони виберуть. Я пригласила там ряд експертів в цій області, яким цікаві дитячі проєкти, які готові їм, в принципі, подарить какой-то обучающий курс. Они же и будут оценивать и давать обратную связь на самом мероприятии детям. Документальний фільм «Вони не постаріють» режисера Пітера Джексона презентували вчора в Одесі. Закритий кінопоказ проходив в рамках фестивалю «Нове британське кіно». Режисер, більше відомий за картинами «Володар перснів», створив документальний фільм, що складається з інтерв'ю солдатів Першої світової війни. В стрічці ветерани розповідають про побут під час військових дій, як жили, що їли, як проводили вільний час. На ком-то ролике на Ютубі я услышав новость о том, що Пітер Джексон делает такой документальний проект. Естественно, это очень заинтересовало, потому что Пітера Джексона мы все знаем по «Властелину колец», и раньше, насколько я знаю, он документалистикой не занимался. Так что было очень интересно посмотреть, что у него получилось, и, в принципе, это неплохая идея, то, что взять, собирать какие-то интересные материалы по Первой мировой, отреставрировать их, покрасить. Были отреставрированы, восстановлены и, в общем-то, родили заново кадры Первой мировой войны. То есть зрители увидят на экране не архивные съемки, которые отличаются там черно-белыми кадрами, поцарапанной пленкой, скачущими людьми. Это действительно как бы кадры, которые, ну вот, могли бы быть сняты вот сейчас на экране. Они выглядят, как будто это съемки, которые велись вот буквально сейчас. Это съемки, которые были восстановлены заново. На реставрацію унікальних кадрів режисер витратив 4 роки. Поки фільм не вийшов у широкий прокат, в інтернеті його не знайти. Показуватимуть лише на кінофестивалях та у кіноклубах. В Одесі планують провести покази в арт-просторі «Тепло» та в «Урбан Мюзік Холі». Більш ніж 40 митців з усієї країни представили свої роботи на виставці до Дня Соборності під назвою «Українська оселя в мистецтві». Усього зібрали приблизно 100 витворів різних напрямів декоративно-прикладного мистецтва. Представлено живопис, декоративний розпис, малярство, ліплення з глини, соломоплетіння, витинанка, дитячі роботи. Автентичне народне мистецтво України має багато форм для втілення. Однією з найяскравіших є порцеляна. Це один із видів тонкої кераміки. Зараз цей напрям відроджують саме в Одесі, зазначають автори.
Порцеляна українська розвивалася в 20 столітті в руслі, так би сказати, радянського пропагандистського фарфору. А от такого душевного, маленького, який звертається до кожної окремої людини і дитинки, такого не було. А зараз в Європі це дуже модний жанр. Вхід на виставку безкоштовний та відкритий для всіх охочих з 9 ранку до 5 вечора. Роботи пробудуть у Центрі української культури до 1 лютого. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та у соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером редакції 726-32-26. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7 телеканал.